2019 на 53-й сесії Тернівської міської ради було прийнято рішення за номером 874-53 про створення тимчасової контрольної комісії Тернівської міської ради з питання перевірки КП та ЖКП. 19.12.2019 на засіданні тимчасової контрольної комісії було розглянуто питання про формування переліку документів, які необхідні членам тимчасової контрольної комісії для початку перевірки. 23.12.2019 голова тимчасової контрольної комісії ПП Ігор Володимирович надав директору ТП та ЖКП Мамедову Ганну Русейновичу витяг з протоколу номер 2 засідання ТКК від 19.12.2019, додаток номер 1. Відповідно до пункту 4 рішення про створення тимчасової контрольної комісії Тернівської міської ради з питань перевірки КП та ЖКП для виконання покладених на комісію завдань комісія має право в 10-денний термін отримувати від виконавчих органів структурних підрозділів Тернівської міської ради та КП та ЖКП документи, необхідні для виконання покладених на комісію завдань, а також заслуховувати необхідну інформацію. Зважаючи на те, що термін надання документів припав на вихідні та святкові дні, голова комісії 08.01.20 звернувся телефоном Viber до директора КП та ЖКП Мамедова Гамлета Бусиновича з проханням надати інформацію про готовність необхідних документів. Гамлет Гусейнович відповів, що знаходиться в функції і буде через тиждень. 19.01.20 голова комісії знову телефоном звернувся до директора КП та ЖКП Мамедова з проханням надати необхідну інформацію. Відповідь він не надав. 16.01.20 весь день намагався зв'язатися з Гамлетом Гусейновичем телефоном. Цього йому не вдалося. Про свої дії він весь час доповідав всім членам тимчасової контрольної комісії. 17.01.20 члену контрольної комісії депутату Дубіну вдалося зв'язатися з Мамедовим, і той пообіцяв до вечора надати голові ТКК необхідну інформацію. Але цього не відбулося ні в цей, ні в наступні дні. Відповідно до статті 49 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, депутат Ради представляє інтереси всієї територіальної громади, має всю повноту прав, що забезпечує його активну участь у діяльності Ради та утворених нею органів. Несе обов'язки перед виборцями Ради та її органами, виконує її доручення. Депутат зобов'язаний брати участь у роботі сесії Ради, засідань постійної та інших комісій Ради, до складу яких його обрано. Ми вважаємо, що своїми діями директор КП та ЖКП Мамедов блокує роботу тимчасової контрольної комісії Тернівської міської ради з питань перевірки КП та ЖКП, яка створена рішенням номер 874-53 Тернівської міської ради, чим порушує положення статті 30 Закону України про статус депутатів місцевих рад про непорушність повноважень депутата місцевої ради. Відповідно до цієї статті, депутат місцевої ради наділений усією повнотою повноважень, передбачених цим та іншими законами України. Ніхто не може обмежити повноваження депутата місцевої ради, інакше як у випадках, передбачених Конституцією та законами України. Місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, посадові особи, керівники підприємств, установ і організацій, незалежно від форми власності, зобов'язані сприяти депутату місцевої ради у здійсненні їх депутатських повноважень. Відповідно до статті 36 Закону України про статус депутатів місцевих рад, невиконання посадовими особами вимог закону про забезпечення гарантій депутатської діяльності тягне за собою відповідальність згідно із законом. Виходячи з вищенаведеного, вимагаємо: перше, притягнути директора КП та ЖКП Мамедова Гамлета Гусейновича до відповідальності відповідно до статті 36 Закону України про статус депутатів місцевих рад. Друге, вжити всіх необхідних заходів щодо розблокування роботи тимчасової контрольної комісії Тернівської міської ради з питань перевірки КП та ЖКП та надати всі необхідні документи для її роботи. Відповідно до статті 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад наполягаємо встановити 10-денний термін для розгляду заходу. Окремо слід зазначити, що за невиконання службової особи законних вимог депутата місцевої ради, створення штучних перешкод його роботі, надання йому завідомо неправдивої інформації, передбачена кримінальна відповідальність згідно частини 1 статті 351 Кримінального кодексу України. Стаття 351 – перешкоджання діяльності народного депутата України та депутатів місцевої ради. Частина перша. Невиконання службової особою законних вимог народного депутата України, депутата місцевої ради, створення штучних перешкод
у її роботі. Надання їм завідомо неправдивої інформації карається штрафом від 100 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років. Відповідно до частини 4 статті 22 закону України про статус депутата в місцевих рад, орган або посадова особа, до яких звернуто депутатський запит, зобов'язані встановлений радою строк дати офіційну письмову відповідь на нього відповідній раді та депутату місцевої ради. Додаток витяг з протоколу засідання ТТК від 19.12.19 додається. Підписи депутатів міської ради Пепель, Носова, Пахлівняк, Добродькін, Парковська, Олатов, Гончарова, Сінішова, Гончар, Сівшова, вибачаюсь, Козирів, Селізньов, Айзатулов, Дубін, Яцин, Міронов. І додаток додається.